Доброго дня всім. Сьогодні субота у нас, полювання. Приїхали ми зранку на ставочок. Зігнали тільки що табунчик качечок. Вони вилетіли на номер, одну вдалося добути. Але це тільки початок нашого сьогоднішнього дня. Думаю, далі ми ще щось добудемо. І приготуємо смачний шулюм, як завжди, по традиції на природі з дикої качки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі! Ладно, я вкинув машину. Заходите. Ми пішли. Заряжа.
Я не дойду до неї. Тобі її не видно? А? Тут глибоко, бля. Бач, скільки стріляли і, блядь, дві сидить все одно. Ще можуть сидіти. Спокійно взагалі. Хоча ти стій тут, заповни оце місце. А? Та бачиш, Тьомича є, попросиш в нього, може от купиш пару штук. А ти по ній не стріляє, як вона падала? Нет. А зачем? Я же видел. Я как раз целил, тут другая летела. Ну да, да. Впереди, а ты в эту. Я просто, видел, как она такая. Вот Пиш- тут она. Вот она, по-моему, вот где вот этот вот кусочек. Ага. Вот, по-моему, туда она хлестнула. Ну, мені просто за цим усинком не видно, я бачив, що сюди. Ну, зараз може Тьомичем на лодці запливемо, пошукаємо. Бо я туди не дойду ніяк в чоботах. Хорошо. Жить. Що ти знімаєш? Вино будет? Чуєш? А таке треба полювання, поняв? Ну що? Пройшли хвилина, і качка в багажнику. Блин. Отлично. Мене вони не підпустили, бач? Ну, це, я не знаю, як я другу помазав вообще. Я бачив їх, вони Печально, сиділи. ребятки. А ви що? Стріляли за кілометр. Юра по пастуху. Стояв, мочав. Сюди стріляй. Короче, сказав, Супер. це мужик. Що, Зевс? Пафлі? Зевс! Зевс, Зевс, Зевс! Пішли, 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 пішли. Хорошо. Пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли. Пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли, пошли. Давай, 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 давай. Пошукай, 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 Зевсик, пошукай.
Пошли, пошли назад, пошли. Пошли, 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 собака, молодец. Давай, давай. Давай, давай, пошукай. Давай, давай, давай. Давай, давай, есть одненько, хорошо. Пацан, він тут такі круги нарізає, капець. Пошли, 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 пошукали, пошли, пошли. Що, де вона? Ти її добивав на... Я понял. Пошли, пошли, Зевс, пошли, пошли. Пошли, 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 пошли. Пошли, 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 пошли. Ну падала не в очерет? Ага. Давай, пошукай, пошукай. А? Пильнуй! Цей зручний. Help!
Не надо вылезти, надо? Пильнуй! Пильнуй! Зараз як почнуть кришити. А, ну, ну лізь заклав? Ну давай криши. Зацепив. Зацепив. 100% зацепив. Ти думаєш? Та видно було. І колихнуло добре. Не падає він? Тварь. А, там їх дві, бачиш, вони вже з'єдналися дві. Я їх вже не бачу, О, якщо чесно.